Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе! Нині пам'ять великого славного апостола і євангеліста Іоанна Богослова. Його церков назвала красивейшим словом – апостол любви. Той, хто після Ісуса Христа, який возвістив людям, що Бог не є жорсткий, жорстокий, караючий. Бог є любов. Бог создав чоловіка для радості, для любві, для оцінки Божого творення. Бог создав людей, щоб люди оцінили і возблагодарили Господа. Весь смисл творення був у тому, щоб творення завжди помнило, що воно творення, но старалося завжди возвишатися і приближатися к Богу. Мы создание Божие, мы творение Божие по Евангелию, созданы на добрі діла, на діла любви. Правда, у роді людському, у гріховному все перевертають ногами дгорі. Їду перетворюють об'єднання, пиття в п'янку, одежду в моди, ну а любов, звісно, 3 рази перекрутять і вийдуть із нього различними блудами. Наконець, цей світ почав прямо рекламувати свободну любов як нечто естественное, природное і нужное. Звісно, це сатанінська наука, котра збила з толку много молодих людей і привела їх у такий тупік, до якого прийшла і самарянка, за яку будемо споминати в неділю. Да, вона була красна, жона, інтересна, ну і все бачило, що то мало мати одного чоловіка, треба мати много романтика, наконець 5 мужей мала. Но поняла, що не тот путь вибрала. І коли в розговорі з Ісусом Христом вияснилося, що сказав Ісус, іди поклич мужа свого, в Євангелії не написано, але представляємо собі, як вона махнула руку і казала, а немає я мужа. Тоді Ісус підтвердив їй, так, правду сказала, 5 мужів мала, і тот, котрий внижуєш, ні, ти муж. Ясно, що з одного боку Господь всі видить наші движення, з другого боку катастрофа для любого мужчини, за котрого жона його скаже, не маю я мужа. Але скільки нині мужей є таких філософів, мудряків, до церкви не ходять, а в любу секту залізуть, в любое ПЦУ зайдуть. Лиш не до церкви. Чому? Спортсмен, який готується до Олімпійських ігор, не пропустить ні одну тренування в спортзалі. А не спортсмен ніде в нього і не зайде. Нормальний чоловік, який готується для страшного суда, де треба вказати духовні результати, і йде до церкви, і там тренує свою волю, постом і молитвою, возвишається через сповіді причастя, вертається в норму і завжди пам'ятає про апостола любви, про Іоанна Богослова, котрий возвістив, як Ісус Христос сказав, що Бог наш не хоче нас карати, Бог хоче, щоб всі люди спаслися і в познання істини прийшли. Бог хоче, щоб всі вернулися люди в Царство Божє, откуда випали, або вигнані були в лиці Адама позорно із рая. Бог дарує нам не просто призив, «Кіть хочете, та верніться». Бог создав церкву, церкву любві, церкву живого Бога, церкву євангельську. Якби сектанти не перебрали нас ті всі назви, вони є наші. І в нашій церкві Господь дарує чоловікові всі інструменти для спасіння душі. Любий хірург, який би не був опитний, який він не має інструментів і не має нормального приміщення ідеально чистого, робити операції не може. Тому і наша церква в цьому мірі і є ота хірургічна частина вселенної, де Господь, главний хірург, котрий вирізає наші болячки, вирізає наші нариви і наші рани заліковує. А яку місію роблять священники? В'єдно з усіма, як некі помічники Господу подають інструменти. Звісно, нуждаються і самі священники в таких же інструментах сповіді і покаяння, щоб чоловічська слабость не перевалірувала над Божими призовами.
У апостола і євангеліста Іоанна Богослова є величайше слово, котре він сказав. Його слова перейшли до літераторів як крилаті фрази. Коли він говорив за розкольників, то він так казав: «Вони були з нами, но наші не були». А в чому то узналося? Бо пізніше одійшли і тому доказали, що наші не були. Якщо розкольники нині одійшли від Христової церкви, то не значить, що ми не знали, що вони не наші. О кількох ми бачили, що не наші. Но ми їм прощаємо, но ми видимо, що це не повністю наші люди, що вони у власті чужої інформації. От чому так важливо спомнити вірність Господу до самої останньої думочки. Апостол Іоанн Богослов був приближений. Він так любив слухати Ісуса, а на танній вечері навіть голову поклав на персі, на груди і тихенько зазвідав: «Господи, хто тебе предасть?» Іменно таке було велике довір'я. На фоні предательства Юди і образа Іоанна Богослова як апостола любві видимо от дві крайності. Ведь обоє були апостоли. Обоє чули Господа Ісуса. Один став предателем, а один написав Євангеліє. І нині в його словах звучить: ми пишемо Євангеліє, каже він, но якщо би все написати чудесне, благодатне, що сотворив Ісус, то цілому міру невозможно би вмістити написаних книжок. То, що ми маємо Євангеліє, це лише частинка тої інформації, котра вийшла у церкву Господню як некий документ. У православній церкві ми віруємо не на основанні Євангелія Біблії. Чому? Бо ще не було тоді написано ніч, коли вже церква православна функціонувала. Церква Христова почалася созданням інституту на П'ятдесятницю. От з Дня П'ятдесятниці і маємо історію церкви. Ну на П'ятдесятницю ще ніхто не мав ніякого писання. Лише пізніше появляться євангелісти, котрі починають писати, а потім апостоли пишуть послання, а потім і враги почали писати послання подложні. В результаті на Першому Вселенському соборі церква винуждена була зробити, щоб відділити книжки богодухновенні, создати канон книг, і подложні. Читати можете їх, але у них є з примісю правди і неправда. От чому у сьогоднішній день, коли видимо, як удивительно написав Іоанн Богослов, що Євангелію православної церкви як некий документ православної церкви, в котрому написана часть того, що знає церква незрівнянно більше. Хоча в Євангелії достатньо написано все во спасенні душі, но ми создали, или наша церковь создана Господом на основании віри во Христа Ісуса. Церковь создана на камені Христовому. Камінь був Христос, звучить Євангеліє. І це слово прийшло через послання Іоанна Богослова, його 3 благодатних, красивих послань. І ще один момент у Іоанна Богослова. Уже тоді він духовними очами видів будуще відступлення. Він казав так: прийде Антихрист. Антихрист буде тот, хто буде видавати себе за Христа, або подменою стане. Антихрист, значить, подмена Христа. Но знайте, каже Іоанн Богослов, уже нині є такі люди, які вже стали антихристами, котрі не вірують, що Бог зійшов з неба і явився нам во плоті, в лиці Ісуса Христа. Бо тоді появилися сектанти, котрі казали, Богу невозможно з неба зійти. І тоді Іоанн Богослов і написав, що хто не вірує в Ісуса Христа, як Бога явившогося во плоті, є антихристом. Іменно сьогодні маємо много сект, серед них, наприклад, секта єговістів, котра офіціальну доктрину має, не вірують в Сина Божого, як Бога, явившогося во плоті. І це так відкрито, і вони себе називають християнами, а реально це вже антихристияни, бо вони не визнають у лиці Ісуса Христа Сина Божого, Бога, який явився во плоті, родився від Діви Марії. От чому так вони не люблять почитати Божу Матір. Тому що Божа Мати є живим доказательством явлення во плоті Бога.
От чому вони так судорожно хочуть приклеїти, що Діва Марія дітей ще мала, крім Ісуса. К чому це? К тому, щоб збити з толку і відбити людей від Церкви Христової, від Бога любові. Но, на щастя, ми маємо сьогодні апостола любові Іоанна Богослова. Господи, благослови нас, щоб слова Іоанна Богослова були для нас поучительні. Щоб і ми навчилися видіти в Господі не такого караючого, но любящого Отця Небесного, об'яття котрого завжди готові нас прийняти, лиш би ми були оті блудні сини, котрі рішили, встану, більше не буду грішити, прийду, скажу, Отче, простиня, бо сорішивим, коли мся одорвав від Тебе. Господи, молитвами Божої Матері, котра для нас в православній церкві є отот свідетель Бога, явившогося в плоті. Благослови нам, щоб почитання Божої Матері, без чого невозможно спасення душі, помагало нам совершати діло спасіння. Бо так, поступаючи і тут на землі, ми діти Божі, діти Бога, любові. А значить, і маємо бути носителем всі любові і благословення. Ну, а в вічності іменно носителі любві підуть на праву сторону. Ми призиваємо, щоб Господь дав нам силу явитися на праву сторону, бо на то є весь смисл нашої релігії, наших трудів, наших церковних кресних ходів, наших постів і молитв, наших негласних і неоткритих подвигів, котрі християнам предлагається мати і не робити з того рекламу. Бо лиш так ми поступаючи, бо тут діти Божі похожі на апостола любові, а не на предателя. А у вічності разом із такими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство любові. Амінь. Христос воскресе! Воістину